Тут є гори, море і оригінальний акваріум. Певного шарму цій виставці надає й легкий аромат риби, адже створена ця експозиція саме з окунців, плотви, щуки та інших риб, причому як в'явлених, так і копчених. Звідки взявся цей потяг до рибного мистецтва, авторка не знає. Господь підказав. Я не знаю, я нигде не видела. Хотя и с внуком выходили потом, когда она стала увлекаться, мы в интернет выходили, искали для того, чтобы мне хотелось сделать что-то оригинальное сразу, но, увы, мы ничего не нашли. Під час праці у хід іде все – від кісток та шкіри і до луски та плавників. Найцікавіший матеріал, згадує жінка, можна знайти у голові риби. Там прям готові птиці, готові віші. Такі маленькі, що їх не треба ні підрисовувати, вони ложаться на картину і все. Сама ж авторка виставки смакувати рибою не дуже полюбляє. Вона цінить її художню красу. Очень щука красивая, такая красивая шкура у щуки. Щука и плотва, и окуни со своими красными плавничками красивые. Сом в этой голове большой получается, интересные такие вещи. Вот как, например, цветы сделать, это вот нужно крупную рыбу, такую как сом. Колишній вчитель англійської мови, вийшовши на пенсію, своєю незвичною творчістю вразила усіх – і друзів, і визнаних художників. Жінка від Бога. От Бога. Столько деток к ней с дома приходят, всех она учит, всем показывает, с удовольствием детки ходят. Очень оригинально, во-первых, ну таких работ как бы я мало видел. То есть сейчас, в принципе, в искусстве идет тенденция не то, что изображено, а как это сделано. Вы понимаете, поэтому очень оригинальный такой ход. Очень свеженький. Очень удивительно. То, что мы привыкли просто не замечать и никогда не находить, зачастую выбрасывать в мусорку, то она, удивительный, творческий, интересный человек, делает потрясающие вещи. На одну роботу пані Людмила витрачає тиждень, створює їх не для продажу, а для себе та друзів. Говорить, усе для того, аби прожити день цікаво. Євгенія Гнєвшева, Юрій Підлісевич, Вік, Кановини.